Події останніх 7 днів в центрі нашої уваги. Це крапки над «і». Вітаю вас. Я Тетяна Мілятіна і мої колеги підіб'ємо підсумок подій тижня, що минає. Ми зупинимося на кількох цікавих темах. Ну а зараз, за традицією, інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 4 травня, продовжуються першотривневі свята. Правоохоронці, співробітники ДАІ працюють у посиленому режимі. На Миколаївщині стартував мотосезон 2015. Близько 200 учасників-любителів швидкості відкрили мотопробіг на головній площі міста. І второк, 5 травня. У музеї суднобудування і флоту відбулася акція, присвячена Дню Перемоги. Учні шкіл малювали стінгазети, присвячені ветеранам, допомагали розшукувати інформацію про загиблих. Середа, 6 травня. У Мінську відбулися переговори контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України з представниками так званої ЛНР та ДНР. У всіх групах сторони досягли консенсусу і домовилися працювати далі у досягненні головних питань – припинення вогню, відведення важкого озброєння, верифікація ОБСЄ. В обласному палаці культури відбулися урочисті збору клубу «Переможець». Учасники АТО, студенти, представники влади привітали ветеранів із 70-річчям перемоги. Обласна лікарня МВС отримала від меценатів сучасну машину швидкої допомоги. Черговий бронетранспортер передали армійцям працівники Миколаївського бронетанкового заводу. Модернізований БТР-70 служитиме у прикордонних військах. Четвер, 7 травня. Більше 100 ветеранів наразі лікуються в обласному госпіталі інвалідів війни. Напередодні Дня Перемоги їх прийшли привітати представники обласної і міської влади. Вшановують ветеранів в усіх районах області. Миколаїв відвідали львів'яни з метою обміну досвідом з організації інклюзивної освіти. За круглим столом зібралися батьки дітей з особливими потребами, представники управління освіти та управління охорони здоров'я. Щорічна виставка дитячої творчості «Веселковий вернісаж» відкрилася в обласному художньому музеї імені Верещагіна. В експозиції представлено близько 1000 робіт. П'ятниця, 8 травня. В День пам'яті та примирення в різних релігійних конфесіях пам'ять про загиблих були відслужені молебні. Урочисті заходи відбулися на Кургані Слави в Новій Одесі, біля меморіального комплексу в Ковалівці Миколаївського району. В Братському відкрито перший в області пам'ятний знак «Дітям війни». Перша хвилина миру після завершення Другої світової війни в Європі. Символічна акція за участі духового оркестру відбулася в Миколаєві на площі біля обласного палацу культури. Субота, 9 травня. День перемоги відзначили в усіх куточках Миколаївщини. 70 років минуло від Дня перемоги у Другій світовій війні. Ця страшна трагедія, що болем і досі відбувається у наших серцях, коштувала життя мільйонів людей. Українські землі з перших днів війни опинилися в центрі бойових дій. Україна втратила, за різними підрахунками, від 8 до 10 мільйонів чоловік. Переосмислення подій Другої світової, руйнування історичних міфів, вшанування кожного, хто боровся з нацизмом. Такий зміст відзначення 8 травня – Дня пам'яті і примирення, і 9 травня – Дня перемоги над нацизмом. Протягом цих святкових днів наші знімальні групи стежили за перебігом подій, і я пропоную подивитися репортажі. Парад-концерт відкривали розрахунки з Національним прапором України та оркестр управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області під керівництвом майора Сергія Нежикевича. Ветерані війни з повагою та вдячністю привітали керівники області та міста. Адміральською в бойовому розрахунку крокували ветерани афганської війни. Замикали урочисту колону спортсмени, гордість незалежної України, серед них переможці міжнародних та всеукраїнських змагань, призери олімпіад, чемпіони Європи та світу. Згодом учасники заходу поклали квіти до меморіалу ольшанців. Знаєте, ну, для нас є і буде праздник Победы. Вот, одним із найголовніших праздників для українського народу. В этот день мы должны чтить, поздравлять наших ветеранов, уделять как можно больше внимания, потому что их осталось действительно уже очень мало. И вот мы все, николаевцы, украинцы, должны как можно больше встречаться с ними, дарить им свое время, внимание. БТРи, бойові машини піхоти, самохідні гаубиці – це невеличкий перелік військової техніки, яку городяни оглядали сьогодні по завершенні урочистого параду концерту. Кожен бажаючий міг безпосередньо відчути всю міць української армії. Між іншим, ця техніка пройшла бойове хрещення на сході України. Це, во-первых, пам'ять, яку треба пам'ятати. І що це? Діти, яким треба все розказати.
Дорогих поздравляем с великим праздником нашим, Днем Победы. Желаем всем здоровья, ветеранам долгих лет жизни и нам, детям войны. Вшанування визволителів продовжилось у міськвиконкомі. Юрій Гранатуров, міський голова, запросив ветеранів на традиційний травневий прийом з обідом та бойовими стаграмами. Довголіття – це обов'язково, правильно? А саме головне, щоб більше не тільки ветеранам, і всім нашим послідователям, щоб більше війни ніякої не було. На полях тієї найстрашнішої за всю історію людства війни воювало 4,5 тисячі снігурівчан. 2,5 з них не повернулися до рідних домівок, загинувши смертю хоробрих. Вдячні жителі Снігурівки для своїх загиблих воїнів-земляків побудували ось цей меморіал слави, який сьогодні перетворився на велике полум'яне серце – символ живої пам'яті людської. Саме сюди, а також на центральну площу міста, люди вийшли цілими сім'ями для того, щоб віддати шану ратному подвигу усіх, хто ціною власного життя здобув таку бажану перемогу. Завжди в Миколаєві на парад к пам'ятнику. Сьогодні тут прийшли, щоб малиш цвіти подарили ветеранам. Святкування 70-ї річниці перемоги стало для снігурівчан особистою подією. Між тим, керівництво Снігурівки та міські активісти подбали про те, щоб зробити пам'ятні подарунки для ветеранів та підтримати урочисту святкову атмосферу для земляків. То, як не ветерани, можуть нас об'єднати всіх і показати нам на своїх личних прикладах, як стоїть йти к любой победі, к любому досягненню своїх цілей. У Снігурівці з самого ранку лунали пісні воєнних часів, школярі місцевої школи підготували творчі номери, а усіх охочих пригощала польова кухня. Нашому народу дозволила побідити нерушима дружба, дружба народу і, безусловно, патріотизм, любов к родині. Віддати шану кожному захиснику, в тому числі і підтримати їх матеріально. Таке завдання має виконати сьогодні обласна влада. Яку соціальну політику побудувала держава по відношенню до ветеранів? Запитаємо і почуємо відповідь голови обласної ради ветеранів. При прийнятті бюджету на рік 2015 і будь-який другий рік завжди строка є «Защищенная соціальна ветеранів», где дополнительные льготы даются ветеранам. Это имеется в виду к дню освобождения Николаева, к дню освобождения Украины. Также дополнительная дотация идет до пенсии освободителям города Николаева и Николаевской области. Ну и в этом году государство также обратило внимание и выделила денежную поддержку ветеранам третьей группы 2200 гривен, второй группы 2435 и первой группы 2838 гривен. Это, конечно, большая поддержка для ветеранов, так как уже годы не молодые, много уходит на лечение наших любимых ветеранов. В этом у нас году экономическая немножко задержка получается государства в связи с происшедшими событиями на Востоке, но все равно находят и изыскивают средства в нашей области ветеранов боевых действий 1117 человек. Это для нашего города полумиллионного, конечно, очень мало. Освободитель Николаева в городе осталось 3 человека. И освободитель Николаевской области, проживающий в городе 2 человека, и 9 человек проживают в районах области, которые также озабочены нашим руководством нашей области и городов и районов. Збереження безпеки і спокою – основні завдання, що були поставлені перед правоохоронцями на ці травневі свята. Всі заходи безпеки вживалися для запобігання провокацій та конфліктних ситуацій. 9 травня лише в обласному центрі за правопорядком стежили понад 600 правоохоронців та представників громадських формувань. Всі бажаючі взяти участь у святкуванні змогли це зробити. Єдине нововведення у відзначенні і забезпеченні таких заходів – це металошукачі.
Перше цього року, 9 травня, на центральну площу міста Миколаївці йдуть через рамки з металошукачами. Міліціонери разом з активістами громадських формувань працюють в режимі підвищеної готовності. Головний міліціонер області перевіряє роботу металодетекторів. Їх перед центральною площиною встановлено 4. Прийняті всі необхідні міри для того, щоб сьогодні забезпечити спокійствие і мир во время проведення праздника. Задействовано большое количество личного состава, проведені командно-штабные учения. Проверены технические средства, которые сегодня предназначены для того, чтобы не допустить на площадь людей с запрещенными предметами. Міліціонери перевіряють громадян, а ми – пильність правоохоронців. У чохол разом зі штативом кладу трубу, дуже схожу на ручний протитанковий гранатомет «Муха». Озброєною мені вдалося пройти лише декілька метрів. Першими запобігти спробі провокації вдалося співробітникам ДАІ. Наступний об'єкт перевірки – пункт пропуску через арку з металодетектором. Легенда, що запізнююсь на інтерв'ю з головним міліціонером області, не спрацювала. Перевіряють. Так тут штатив, тут більше нічого немає. У мене часу. Ми вам віримо, у нас стоїть задача, ми дивимося. Перевірку через металошукач проходять усі без виключення – жінки, ветерани, військові. Попри те, що декому довелось простояти в черзі, аби потрапити на урочистості до Дня Перемоги, люди не нарікають. До такої процедури заходу безпеки ставляться з розумінням. Ні, все нормально, да. Да. Нормально, дружелюбно. Я розумію, що така ситуація в країні. Дураків вистачає ще, як звичайно. Без провокацій не обійшлось. Після закінчення офіційного параду на головній площі міста комуністи та проросійські налаштовані громадяни з георгіївськими стрічками та червоними прапорами пройшли до пам'ятника героям-ольшанцям і Вічного Водню, де намагались чинити сутички з проукраїнськи налаштованими громадянами. Аби не допустити зіткнень, правоохоронці створили щільний кордон. До охорони громадського порядку, окрім співробітників міліції, залучили і представників громадських формувань та організацій. Конфлікти – це реальна провокація. Со стороны Компартии Украины сейчас была. Принести много красных флагов, набрать кучу людей. Причем людей понабирали, скорее всего, большая часть набрана была за деньги, как я понимаю. Тому що багато ми бачимо старих лиць, які ще були на старих проросійських мітингах. На щастя, прихильникам комунізму та червоних стягів розкачати ситуацію в Миколаєві так і не вдалося. Перевіряємо ситуацію на одному з блокпостів. Співробітники ДАІ запевняють, за 5 годин варти жодного інциденту. Машини Донецько-Луганської реєстрації, машини других реєстрацій, їх багажник відкриваємо, дивимося, щоб не було в возці ніяких запрещаючих предметів. Водителей по базі перевіряємо. Все як положено, все ведеться робота, контролюється дорожнє движення. До речі, аби забезпечити безпеку мешканців Миколаєва 9 травня, виконком міськради заборонив продаж і вживання алкогольних та слабоалкогольних напоїв у місцях проведення масових заходів – на центральній площі міста та у квадраті між вулицями Лягіна-Моськовська, Набережна Чкалова. Але нам вдалося безперешкодно купити бокал пива на Спаській. Розрішення на продажу сьогодні, 9 мая. А я можу його побачити? Так. Через декілька хвилин дівчина виносить роздруківку рішення міськради про заборону продажу алкоголю і видає його як дозвіл. Тобто, це розрішення? Да. На сьогодні приходила комісія, ну, перевіряли. Знімай. І все, ну, як, все хорошо у нас. Моє розрішення на алкоголь перевірили. Ну, у нас все хорошо, можна продавати. Також спокійно купуємо спиртне у магазині на вулиці Карла Ліпнихта за 100 метрів від площі. Для чого тоді обмеження? У міськвиконкомі стверджують, з власниками довколишніх торгівельних точок робота проводилась. Говорили з усіма в определеному радіусі. А радіус який? Достатньо для того, щоб забезпечити охорону общественного порядку. Тобто Карла Ліпнихта в 50 метрах від рамки мали право продавати? Я думаю, що ні. Але були і ті, хто відповідально поставився до заборони. Продавати алкогольні напої у центрі міста відмовлялись категорично. У вас вообще вы не торгуете алкоголем? Торгуем, но сегодня мы не торгуем. А, вы сегодня только не торгуете. На Советской нигде сегодня алкоголем не торгуем.
Понятно. Правоохоронці зазначають, 9 травня під час святкових заходів, присвячених вшануванню пам'яті загиблих у Другій світовій війні, грубих порушень громадського порядку не виявлено. За підрахунками міліціонерів, у заходах цього дня взяли участь близько 8 тисяч жителів міста. На даний момент все спокійно, люди спокійно передвигаються по площі. Хотів би, пользуясь случаем, поблагодарити всіх людей, які прийшли сьогодні на площу, які зберігали толерантність, які зберігали уваження до ветеранам нашим. І пожелати всім міра, добра, щастя. Наталія Ячкалова, Андрій Заворотній для щотижневика «Крапки над і». Ніколи більше не відчувати відлуння війни. Спокій та мир. Найактуальніше зараз для українців побажання. На жаль, на Сході дуже неспокійно. Там нинішні захисники вітчизни відстоюють кордони нашої держави. На цьому тижні наша знімальна група повернулася з зони проведення антитерористичної операції. Там місцеве населення, військові отримали від небайдужих миколаївців гуманітарну допомогу. На Донеччині побували Наталія Ячкалова та Ігор Дорошенко. Місто Курахове. Всього декілька десятків кілометрів від лінії, яка сьогодні розмежовує життя багатьох переселенців на до і після. Лінія, за якою залишились їх житло, робота, друзі, родичі. Сьогодні в Кураховому зареєстровано майже 12 тисяч переселенців, що складає більше половини кількості місцевого населення. Вікторія з двома дітьми вже 9 місяців очікують тут на завершення бойових дій. Від рідної домівки у Красногорівці їх відділяють лише 30 кілометрів, але повернутись не можуть. Населений пункт і досі обстрілюють бойовики. Там невозможно у нас взагалі в квартирі знаходитися зараз. Обстріли всі слышні. Ну, у нас дом навіть в кришу там попадіння було. Вот. Холодина ж, ні води, нічого нету. Звісно, там условий нету з маленькими дітками. Як і Вікторія, багато інших переселенців житло винаймають. Однокімнатна квартира коштує 1500. Грошей катастрофічно не вистачає. Біля місцевого клубу збираються люди. Сьогодні тут видають продуктові набори для дітей до 3 років. Наші волонтери роздають дитячі речі, охочих достатньо. Адже тікали з-під обстрілів, найчастіше маючи при собі лише документи. Коли почалось все це, кожне 4 утра перша бомба полетіла над містом, а пол 6 утра ровно каждые 5 минут. Это было очень жутко. Когда я металась, я хватала на руки ребенка и металась по квартире, не знала, куда деваться. Сама то, в чем выскочила, я даже я ни о чем не думала. Мы когда садились уже в автобус, и уже начался обстрел. Это, я не знала, доедем мы вообще живые или нет, что с нами будет, я не знала. Волонтери розповідають, за рік роботи налагодити логістику так і не вдалося. Багато хто не доїжджає у небезпечні райони, де допомога конче потрібна як цивільним, так і військовим. Бійці батальйону «Київ-1» говорять, одягами і продуктами їх і досі на 90% забезпечують волонтери. Ну, треба солода продати хлопцям, бо це буде ще 4-та ротація, а з Києва нічого не дають, тільки дають люди, що приїжджають волонтери. Більш нічого. Тільки дає гроші, 900 гривень, тільки дається в місяць. 30 гривень в сутки взяти за взагалі. Що за 30 гривень ти нічого не зробиш, нічого. А так люди слабо допомагають. І бійці охоче допомагають місцевому населенню. Окрім виявлення та знешкодження диверсійних груп охорони громадського порядку, бійці батальйону «Київ-1» допомагають волонтерам дістатися населених пунктів, що знаходяться поблизу лінії розмежування. Школи, бібліотеки, там вони займаються розподілом, наприклад, міста Красногорівка. Спілкуємося, проводимо заняття з дітками, розказуємо, що не можна робити, чи що необхідно робити в разі виникнення якоїсь загрози, в разі знаходження невідомих предметів і тому інше. І цього разу супроводжують наших волонтерів у найнебезпечніші точки, аби доставити допомогу мирному населенню та бійцям на передову. Заїжджаємо в Мар'їнську школу. Незважаючи на постійні обстріли міста, навчальний заклад працює. Навіть взимку у проміжках між обстрілами навчались. Без опалення та електрики. Бійці батальйону «Київ-1» електропроводку відремонтували, допомогли придбати обігрівачі та й продуктами підтримують дітей. Ми також йдемо не з пустими руками. Волонтери привезли одяг, білизну та печиво. Дітлахи про війну не говорять. Здебільшого розповідають про друзів, улюблені ігри та про мрії. Щоб був мир і був, і везде було морожене.
Неподалік Мар'їнки кілометрова черга автобусів та машин. Люди намагаються виїхати з окупованої території. Далі прямуємо в Піски. Понівечена бомбардуваннями і обстрілами Донеччина вражає своїми вкрай розбитими дорогами. Зупиняємось на передостанньому від Пісків блокпосту. Хлопці показують понівечену техніку і один із снарядів, які лягли днями неподалік. Перемир'я не діє. Оце воно розірвало. І таких було 9 штук. Прилетіло. Це от недавно? Так. Завчора, так? Ми сиділи в підвалі і не вилазили на протяжені, наверное, 4 часов. Дорога на передову. Первомайське – це останній блокпост. Сюди ще пропускають людей. Далі – лінія фронту. З поля так званої «Зеленки» терористи постійно обстрілюють дорогу. Тож, аби вціліти і пройти маршрут Первомайські Піски живими, стрілка спідометра сягає 100, а бійці увесь час на поготові. Дістаємось пункту дислокації військових. Волонтери розвантажують продукти, роздають особисті посилки бійцям та солодощі. Аби не наражати бійців на небезпеку, зйомку припиняють. Прифронтове селище майже знищено. Посеред вулиць – понівечена техніка. В цих будинках колись жили люди. Зараз тут порожньо. І тільки червоні тюльпани зустрічають весну у Пісках, котрі місцеві жителі донедавна називали «золотими». Наталія Ячкалова, Ігор Дорошенко для щотижневика «Крапки над І». Привіт, Ніколаєву! Ми продовжуємо наш ефір. Це програма «Крапки над І». І, власне, військову тему ми продовжимо з гостем нашої студії. Я хочу представити Олександр Черніков, заступник голови громадської організації «Спілка військовослужбовців». Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення і сьогодні тут у нас. Скажіть, будь ласка, ваша спілка була тільки заснована нещодавно. Яка основна мета, завдання? Що ви ставите перед собою? Основна наша задача – допомагати ребятам, которые в АТО сейчас находятся. То есть мы оказываем помощь ихним семьям. И когда они обращаются к нам с какой-то проблемой, с оформлением бумаг, еще что-то, мы просто уже эта информация у нас собрана, и мы уже знаем быстро, куда ему ответить. То есть ему не надо бегать, вот дается дней 10, ему дают отпуска после того, как возвращается. И он эти 10 дней просто потратит на семью, то есть отдохнет дома себе. А не будуть ці 10 днів десь бігати, рішати якісь проблеми, бумаги свої. А часто навіть після того, як ви приїхали з зони АТО, військових, от ви кажете, що в оформленні певних завдань, певної цілі досягти, відправляють по кабінетах чиновники, як зустрічають? Набути статус, напевно, учасника АТО, чи виділення земельної ділянки? Я скажу... В принципі, якщо чоловік не знає, куди йти, то йому то, що він приходить в це, йому говорять, це не сюди, це в інше місце. А от ми говоримо, куди іменно дійсно треба йти, щоб зробити то-то, куди льготи. От, допустимо, отримали, зараз багато вже отримали удостоверення учасника бойових, і зараз якраз оформляють от ці ж соціальні льготи. Тобто у нас от навіть був недавно парень, дзвонив, говорить, мені не хочуть давати льготи. Ми з Сергієм пішли в обленерго. Там нам директор сказав, куди що. Тобто вже... разом якось простіше вирішувати. Коли приходять, теж коли приходять просто якийсь один чоловік, там щось спрашує, йому а тут приходить вже якась організація, тобто вже, чувствується, що немного по-другому зустрічаються. Ми зустрічаємося з вами святкові дні. Що для вас особисто День перемоги? І слова привітання ветеранів від вас? День перемоги – це для мене стимул показывает, для чего сейчас мы идем, для чего мы хотим добиться тоже. Конечно, не думали, что придется нам, так как я уже когда-то говорил в одной школе. Я когда учился, ко мне приходили ветераны на уроки и рассказывали мне. Но я никогда не думал, что мне теперь придется тоже ходить в школу и тоже рассказывать детям про войну. Но я надеюсь, что больше наше вот это сейчас нынешнее поколение будет последними уже ветеранами. То есть больше, я надеюсь, не доведется воеваться. И вот тоже стремимся к этой победе, только уже нашей победе на нашей родине, как говорится, нашей земле. И хотелось бы, конечно, поздравить ветеранов, пожелать им здоровья еще многих лет. Их уже осталось каждый год, как не скорбно это, то их все меньше и меньше остается. И надо им как можно больше сейчас уделять внимание, чтобы они видели, что их не забывают. Я вам дякую за зустріч. Дякую, на все добре.
67 років тому розпочався трудовий шлях Миколаївського бронетанкового заводу. Після перерви у кілька років колектив підприємству знову відзначив цю дату. Хоча свято відбувалося у не надто спокійні для підприємства дні. Тему продовжує Федір Бондар. Заводчани приходили на свято цілими сім'ями. Для дітей можливість познайомитися зі справжньою бойовою технікою – особлива радість. Там удобно дуже. Інтересно. Колектив заводу вшанував пам'ять воїнів, які загинули у роки Другої світової війни та під час антитерористичної операції. Вшанували ветеранів підприємства та інших заслужених колег. Незважаючи на те, що створюють зброю, говорили про мир, якого прагнуть всі наші співгромадяни. А такі святкові зустрічі справді дуже потрібні для колектива. Щоб люди бачили, що їх труд оцінюється по достоинству, що ми чтимо пам'ять тих, хто приймав погиб, тих, хто приймав участь в гарячих точках, і також, що ми чтимо тих людей, які своїм добросовісним трудом ставлять цей завод на ноги. І как бы, щоб був стимул у молодежі і у других. Ми повертаємося до старої такої, що кожен труд має оцінен по достоинству. Ситуації на заводі та навколо нього буде присвячена передача «Ракурс», що вийде в ефір на телеканалі «Миколаїв» 20 травня. Тоді спробуємо розібратися у причинах та обґрунтованості звинувачень, що прозвучали нещодавно на адресу підприємства і його керівника. Про начебто незаконні виробничі фінансові оборудки, про передачу військовим неякісних БТРів, а саме броньованих швидких машин. Поки що можемо констатувати, від працівників бронетанкового ми нічого поганого про нинішнього директора не почули. Навпаки, згадують, що минулої весни саме завдяки йому завод повернувся до життя. Завод був розвалений, робочих не було взагалі. Директор нинішній швець приїжджав до нас кожному, просив, ми зібрали колектив для роботи і почали працювати. Як він прийшов, ну, ми видвигали свої требування, коли прийшли на роботу, бо багато директорів було, зарплату не платили. Ми йому видвинули требування, пускай нам зробить атестацію робочих місць, обезпечить робоче місце, і ми будемо працювати, ми готові за гроші і за зарплату. Він сказав, що це все буде. І в даний момент ми бачимо, він це виконав. Те, що хочуть директора зняти, це теж відомо практично всім. Только лишь потому, что он начинает поднимать этот завод. До того, как он пришел к нам обратно, второй раз вернулся, то завод не работал, не было такого количества заказов. И то, что писали, что плохие машины, в принципе, я не согласен с этим. Скорее всего, немаловажен тот факт, что идет неправильная эксплуатация боевых машин. Я работаю недавно, но вижу только положительные стороны всего происходящего на этом предприятии. И мы всем коллективом всегда выступали и будем выступать в защиту своего руководства и непосредственно директора. Стала выплачиваться вовремя заработная плата, которая имела большую задержку. Сейчас мы имеем хорошую заработную плату, мы ее вовремя получаем, и мы как бы стоим за нашего директора, швеца Александра Михайловича. Зарплата достойна. Последнюю зарплату я получил 15 тысяч таких чистыми на руки. Это не то, что он заплатил, вся бригада получила. Работали 12 часов без отдыха, ну, заработали и получили все это. Кто работает, тот получает. І, мабуть, саме тому, що підприємство відродилося за останній рік, сюди почали приходити молоді фахівці. Мені подобаються БТРи, техніка подобається. Люблю. Це моє призвання. У мене є впевненість в майбутньому, що завод буде працювати, функціонувати далі. Все буде у нас добре. Мені подобається, що він тут працює, і йому тут подобається працювати. Це найголовніше. Мені завжди було цікаво, як тут, як взагалі працюють такі заводи, що тут знаходиться. Ну, в принципі, мені подобалося на цьому празднику, і тут дуже цікаво. Федір Бондар, Андрій Заворотній, крапки над «і». І до іншої теми. В Миколаєві на цьому тижні було презентовано офіс з питань впровадження реформ у сфері місцевого самоврядування. В Україні вже відкрито 25 офісів, і вони діятимуть у рамках співпраці Міністерства регіонального розвитку та Ради Європи за підтримки Асоціації міст України. Час робити великі зміни. Перший крок –
створити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою. Така система є оптимальною для України. Регіони. Автономна Республіка Крим, області, міста Київ та Севастополь. Райони, кожен з яких об'єднає декілька нинішніх районів. Громади, кожна з яких складатиметься з декількох поселень – міст, селищ, сіл. На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган. Тільки раціональне упорядкування територіального устрою дасть можливість збалансувати повноваження, ресурси та відповідальність. Другий крок. Розподілити повноваження між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Аби повноваження реалізувати якнайкраще, необхідно найбільш важливіші для людей повноваження передати на найближчий до людей рівень влади. У громаді – дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога, комунальне господарство, охорона правопорядку, пожежна охорона, соціальний захист. У районі – спеціалізована шкільна освіта, спортшколи, школи-інтернати тощо. Вторинна медицина – стаціонари загального профілю. У регіоні – професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, онкоцентри, кардіоцентри та інше, планування регіонального розвитку, збереження природних ресурсів, дороги та інша регіональна інфраструктура. Таким чином, кожен рівень місцевого самоврядування отримає свої виключні повноваження. Третій крок. Передати основні повноваження місцевих державних адміністрацій органам місцевого самоврядування, залишивши виконавчій владі тільки контрольні та координуючі повноваження. Органи місцевого самоврядування та виконавчої влади позбавляються невластивих їм функцій, отримують логічні повноваження і перетворюються із конкурентів на партнерів. Четвертий крок. Повністю оновити бюджетну систему. Завдяки збільшенню розмірів громади та району з'являються додаткові місцеві ресурси та можливість більш раціонально їх використовувати. Усі місцеві бюджети отримують прямі стосунки з державним бюджетом, що дає прогнозованість і стабільність надходжень. Місцеві податки стають основою місцевого бюджету, який прямо залежить від громади та її влади. Це мотивує владу громади до збору податків, а мешканців – до їх сплати. Створюється нове коло зростання, посилення можливостей місцевих бюджетів. Задає умови до планомірного зросту місцевої економіки. Зникають адміністративні бар'єри для формування та розвитку малого та середнього бізнесу на значно більших територіях громади. З'являються нові робочі місця та збільшується надходження до місцевого бюджету. Зростання бюджету веде до нових можливостей для подальшого розвитку громади, району та регіону. П'ятий крок. Збалансувати повноваження органів влади відповідальністю. Коли достатньо повноважень та ресурсів, зростає авторитет органів місцевого самоврядування та їх вплив на середовище проживання. Люди починають розуміти, що саме від їхнього голосування залежить ефективність місцевої влади, а відтак і якість життя людини. Органи місцевого самоврядування стають відповідальними перед виборцями за свою ефективність, а перед державою – за законність своєї діяльності. Завдяки реформі кожен рівень місцевого самоврядування отримує свої виключні повноваження, необхідні ресурси для їх виконання та встановлений порядок відповідальності перед виборцями і державою. П'ять кроків реформи повністю змінять систему влади та управління в Україні на краще.
Продовжуємо програму «Крапки над «і»» і, власне, про мету проєкту цього «Офіс реформ» будемо зараз говорити з гостем студії. Я хочу представити Валентин Бойко, керівник «Офісу реформ» в Миколаївській області. Доброго дня. Вітаю вас, пане Валентине. Скажіть, будь ласка. Ну, почнемо, як то кажуть, з самого початку. Що таке добровільне об'єднання територіальних громад? Які громади торкнуться саме ці зміни? Обласного рівня, районного рівня? З чого треба починати? Почати треба з того, щоб розказати про те, що, ну, мабуть, всі знають, розпочати процес реформ в сфері місцевого самоврядування, причому розпочати саме в практичній площині. Вже відбулося, скажімо так, податкова і бюджетна децентралізація, місцеві бюджетами, бюджети наповнюються за іншою схемою, але наступний крок, це необхідність якось виходити з тієї ситуації великої подрібненості територіальних громад на теренах Миколаївщини. Їх 333 бюджети. Да, ну, не дозволяє. Сільські, селищні, да, і міські ради, ну, мається вода міста районного підпорядкування, да. І тому наступний крок – це, скажімо так, реформи в адміністративно-територіальному устрої, да, і децентралізація повноважень взагалі органів влади, ну і, зокрема, передача повноважень і функцій, будемо так говорити, і необхідних ресурсів, зокрема фінансових ресурсів, на рівень тієї громади, роботи тієї громади, да, яка здатна опрацювати ті ресурси, ну і виконати власне повноваження відповідно до закону про місцеве самоврядування. Угу. Тобто це укрупнення. Тобто це принцип субсидіарності, угу. Це організаційний і правовий принцип, який дозволяє виконувати громаді саме ті повноваження, які будуть певним чином фінансуватися. Якщо говорити конкретніше, що миколаївським громадам цей процес дасть? Яку користь, які плюси? Миколаївським громадам дасть він великі користі, це своєрідна революція буде. Справа в тому, що брак коштів територіальних громад, ну це очевидна річ, недостатнє фінансування, недостатність кадрових ресурсів, відсутність інфраструктури. І відповідно територіальні громади потребують саме наповнення, от фінансове наповнення, кадрове наповнення, інфраструктурне наповнення. Тобто ці ресурси, якщо цими ресурсами буде наповнена первинна територіальна громада, да, вона буде виконувати власні повноваження і навіть ті повноваження, які їй дають держава. Просто по цим шляхом пройшли Франція, Німеччина, Польща цим шляхом пройшли, да. І це загально відомий європейський досвід, який пропонується пройти, зокрема, Україні. Зараз що відбувається? Прийняти закон про добровільне об'єднання територіальних громад. На виконання цього закону Кабінетом міністрів затверджена методика формування добровільних територіальних громад. Відповідно до цієї методики держава відповідає за перший крок – це створення проєкту перспективних планів об'єднання територіальних громад. Перший етап трошки обмежений в часі, це травень-червень, а другий етап формування самих територіальних громад в часі абсолютно не обмежений. Да. Ну і третій етап – це етап формування органів цих об'єднаних територіальних громад. Держава заохочує об'єднання територіальних громад в спроможну територіальну громаду за рахунок того, що цим об'єднаним територіальним громадам даються повноваження міста обласного значення. Тобто, відповідно до 64 статті бюджетного кодексу, вони отримують кошти, ресурси, таким чином належне оподаткування буде, що вони будуть мати ті ж самі повноваження, що і обласне місце. Добре, більш того, вони напряму в міжбюджетних стосунках будуть замикатися на державний бюджет. Тобто рівня району і області практично не буде. Пане Валентине, ну а звідки саме громади будуть знати про існування офісів? Як вони будуть користуватися вашою допомогою? Офіси створені для, от саме, це, до речі, європейський досвід, тієї ж Польщі, Франції, Німеччини, Норвегії. І офіси створені для надання
практичних рекомендацій щодо об'єднання територіальних громад. Ну і інформаційно-просвітницька робота. Ми знаходимося на сьомому поверсі, 702 кабінет облдержадміністрації. Всі реквізити офісу знаходяться на сайті облдержадміністрації. Ми запрошуємо громадськість, ми запрошуємо підприємців, ми запрошуємо абсолютно всіх лідерів, громадських лідерів для участі от, в спільній роботі по створенню спроможних територіальних громад. Тому що місцеве самоврядування – це не тільки право, а й спроможність територіальних громад вирішувати питання місцевого значення в інтересах жителів, ну, відповідно до тих повноважень, які їм надав закон. От вибрати цей діапазон і бути самодостатніми, повноцінними, от на це направлено відповідний закон, реформа і робота нашого офісу. Тема достатньо така широка, і ми маємо продовжувати її в наступних програмах. Я вам дякую за участь. Якщо будуть результати, я залюбки прийду, да, і поділюсь цими результатами з громадськістю Миколаєва. Дякую, на все добре. Дякую. І знов повертаємося до травневих свят, верніше, до символів і гасел, з якими зустрічаємо День Перемоги. Цього року з нагоди 70-річчя запропоновано нове гасло – «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для народу була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. А символом пам'яті обрано квітку червоного маку. Історія старих і нових символів – в наступному відеоматеріалі. Настав час шукати символи, які об'єднують Україну. Ще 2014 року українці почали використовувати символ маку як альтернативу георгіївській стрічці. Адже за останній рік смугаста чорно-жовта стрічка перетворилася на символ тривоги і небезпеки. Взагалі-то пошук певних знаків, гасел, створення власної громадянської релігії – процес цілком природній. Це набір певних знаків, символів, там пам'ятників, там гасел, якихось, які визнаються певною там групою людей, певною нацією, певною країною, як свої. Ми так само виробляємо свої символи. І цей мак, він якраз з'являється в такому контексті. Образ маку універсальний. В українській традиції і міфології має багато значень. Це символ сонця, краси, волі, відродження, а також сну, смерті. Мак цвіте там, де проливається козацька кров. З іншого боку, саме цим символом від Першої світової війни вшановують жертв всіх збройних конфліктів. Мак як символ пам'яті з'явився завдяки віршу канадського військового лікаря Джона Маккрея «У полі Фландрії». Автор був вражений боями у Бельгії у 1915 році. Згадані у творі червоні квітки, що росли на могилах загиблих, стали маками пам'яті. Вновь маки алої в полях цвітуть в Фландрії. Ми воювали тут, тепер крести стоять тут ряд за рядом, а в небі, не пугаясь канонади, вновь жаворонки дзвонки поють. Ми мертві, в землі знайшли приют. А ведь могли бы жить, как все живут, любить и любоваться на закаты. Но на войне убили нас когда-то в полях во Фландрии. Пускай теперь другие в бой идут, чтоб не был факел ярости задут. Пусть память о погибших будет свята. Тогда спокойно будут спать солдаты в земле, где маки алые цветут в полях во Фландрии. Автори українського маку, зобразивши у відеокліпі людину, серце якої пробиває куля, розширюють і доповнюють коло значень. Це рана, це глибинна травма, да, з якої виливається кров. Цього мотиву в цій позі немає. Це символ індивідуальний. Він спрямований на конкретну людину, яка загинула, яку треба пам'ятати. Да? Тобто цей символ абсолютно не мілітарний. Бо, наприклад, це саме георгіївська стрічка, вона абсолютно пов'язана конкретно. Це гвардія або георгіївські кавалери, це військо, це величезні групи людей, які згуртовані. І це от стрічкою вони так от обв'язані і йдуть, і там індивідуальності вже немає жодної. До речі, формування символу «Георгіївська стрічка» має тривалу і складну історію. Вперше вона з'явилася на ордені Святого Георгія, заснованому Катериною II у 1769 році. Орден став шанованою військовою нагородою Російської імперії і видавався офіцерам за особливу мужність у бою або за багаторічну службу в армії.
Нагороджували цим орденом не тільки дворян, але й навіть простого солдата, який зробив визначний подвиг. І такі кавалери були і в Миколаївщині, і науковці Миколаївщини досліджували це питання і відновлювали прізвища цих кавалерів. Так ось, не кожен нагороджений мав кошти зробити собі дублікат ордену для того, щоб носити його на верхньому одязі. І тому кавалери цього ордена, дуже пишаючись цією нагородою, вони робили стрічку і надягали цю стрічку поверх верхнього одягу, і це навіть робили маршали. З 1917 року діяла заборона носити царські нагороди. Ними продовжували користуватися лише представники Білого руху. В 1943 році в СРСР було засновано Орден Слави, стилістично схожий на Орден Святого Георгія. А у медалі за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні фігурує вже гвардійська стрічка. Сьогодні треба зауважити, що цей символ іноді не використовують, не зовсім розуміючи його значення. Це дійсно сьогодні георгіївська стрічка досі діючий знак в сучасній українській армії. Указом Міністерства оборони України від 5 липня 2005 року номер 376 затверджено положення про нагрудний знак гвардії. У нас є гвардійські частини, це механізовані там танкові частини, які є гвардійськими, і військовослужбовці, яких відповідно до цього положення, мають право носити георгіївську стрічку. Коли цю стрічку одягають люди, які не мають права це робити, це вже на їх совісті. Стрічка на антені, брюках, врешті-решт на зброї, що повернута зараз в бік України. Політологи кажуть, що масове розповсюдження її кілька років тому – це була добре розроблена політична технологія. Нас прив'язали до тоталітарного минулого цим самим. Нам показали, ми єдині, ми однакові, значить маємо поступати тільки в фарватері промосковської політики, прокремлівської політики. І борон Боже, щоб Україна там якимось чином могла навіть задуматися про якийсь свій особливий шлях. Сьогодні у святкові травневі дні на мапі України розквітає український історичний символ з певними аналогіями із сьогоденням. Образ квітки маку як знак пам'яті про тих, хто боронив і боронить нашу землю. І ще про одну дату, і про яку сьогодні ми просто не можемо не згадати. 10 травня відзначається Міжнародне свято День матері. В Україні офіційно він відзначається щорічно, починаючи з 2000 року, аби вшанувати найріднішу у світі людину – берегиню будь-якої родини матір. Моя колега Марина Шкорупська побувала у багатодітній родині, і про найголовнішу людину саме цієї родини вона нам зараз розповість. Сім'я Бондарів зустрічає нас галасом і дружним тупотінням дитячих ніжок по коридору. Десятеро дітей від 2 до 18 років спочатку розсипаються по квартирі, але потім збираються біля найріднішої людини – матусі. Мати-героїня Оксана Бондар сором'язливо розповідає нам про життя своєї родини і, як нам здалося, не розуміє, чому до неї стільки уваги. Так само, як тим, в кого одна-дві дитини, не зрозуміло, як можна впоратись з такою кількістю дітей. Адже тільки приготування їжі – це маленьке виробництво. 20 літрів. Кастрюля є, я варю борщ, суп. Там, да, на два дні. Потім второе варю, гарнір і м'ясо. Казан там 12 літрів. Та Оксана не бачить в цьому проблеми і на втому не жаліється. У мене час вистачає, воно все розподілено. Тому що діти мені допомагають, ми роботу робимо вместе. Діти послушні, я говорю, вони роблять. З цього мені вистачає час відпочити. Двоє дівчаток та восьмеро хлопчиків. Коли чекали останнього дворічного Іванка, дівчата мріяли ще про сестричку, але перемогли хлопці. І всі в злагоді один з одним, не уявляють меншої сім'ї. У мене є друзі, які живуть, які одні сім'ї, і кажуть, приходять домой, їм скучно. А я приходжу домой, мені ніколи не скучно. Всегда є хто повеселять, хто обніметь. Так що... Мені подобається жити в такій сім'ї, дружній, великій. Я благодарна мамі своїй, що вона мене родила, четвертий.
Слова вдячності матусі готовий говорити кожен з 10, хто вже розмірковуючи про майбутнє, а хтось наївно по-дитячому. Всі мама допомагає мені. Ну, я її люблю. Добрая. Смішна, весела. Можна поігратися, полізати, поспати. Уроки заниматься, мама приготовит нас в школу, кушать, съесть и все. Кушать приготовит. И больше. Сколько мне надо в жизни, столько она мне дала. Там дальше вот от мамы и от папы, что я получил, от мамы в частности, что я получил, то мне хватает для жизни дальше. То есть я от мамы получил все, что нужно. И не могу сказать, что я там недоволен чем-то. То есть хорошая у меня мама, и мне это как бы нравится. И каждый, думаю, скажет о маме точно так же. Та й Оксана не уявляє собі іншого життя. І якби розпочала його знову, дітей було б не менше. Я всіх одинаково люблю. Я всіх одинаково люблю. Я за кожного переживаю і молюсь. Я рада, що у мене 10 дітей. Як гніздечко пташки, пташеня голубить. Так і кожна мама діток не знайомить. Полетять з гніздечка дітки пташенята. Та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця ніжними руками дітям і дорослим. Добре біля мами. Ну що ж, скажіть теплі слова своїм матусям. Це ніколи не буває пізно зробити. А у нас на цьому все. Фіксуємо події тижня наступного. Зустрінемося рівно за тиждень. На все добре.